Дід, погуляйте десь, хай Юра відпочине з нею. Такі коментарі мені прийшли. Та Юра має свою кімнату, то чого ми маємо гуляти? Він собі в своїй кімнаті може робити, що хотіти. То, що там не така звукоізоляція сильна, але нічого. Ти собі наушники вдінеш, якщо треба. Ну, та я таке, в мене психіка нормально працює, я витримаю ці звуки, нічого страшного це не стане. Вона, щоб сусіди цей знизу Ай, Боже мій. по дверях, по стінах не стукали, так що так. Сусіди лише є знизу. А так що, якщо нас, Юра буде хотіти так без обмежень в квартирі тут цей, то ми на роботі, Юра може собі на роботу не піти, чи не вийти, чи скорше прийти, а ми собі будемо, я до 6 до 7 працює. Мар'ян теж він може скорше прийти, тут кухня в його розпорядженні. Ну, Мар'яна в кімнаті не знає там, чи на ліжку можна, але то таке діло. Не можна в чужих Не можна. приміщеннях щось Кухня, непростого ванна, робити. кухня, ванна і своя кімната.